Вітаю, друзі! Ну що, давайте почнемо говорити про важливі речі. Давайте поговоримо про те, що у нас відбувається навколо Ірану, як це чіпляє Україну, заява нашого президента, чи навмисно він допомагає Орбану перемогти на виборах, чи все ж таки це збіг обставин і просто трохи перешлипкуватість шоумена, чи... В общем, про це та багато чого що будемо сьогодні говорити. Говорити будемо сьогодні з фаховим політологом, викладачем Ігорем Рейтеровичем. Ігор, вітаю вас. Вітаю. Друзі, на початку програми зразу хочу звернутися. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу про тему, головну тему програми. Але спочатку місто, селище, країну, звідки ви спостерігаєте за цим ефіром. Ну і зразу вподобайку. Це допоможе каналу. Дякую зразу за те, що ви активні і не пасивні. Це важливо. Дякую. Ігоре, скажіть мені, будь ласка, знаєте, я взагалі хотів почати з іншого, але заяви сьогодні президента, таке відчуття, що він генерує стендап за стендапом. Це саме стендапи. Навіть Сергій Сидоренко з «Європейської правди» помітив, що ці виступи нагадують стендапи. Це не заяви президента. І от що він каже. Ми б хотіли тихенько отримати від Близького Сходу ракети ПАК-3. Тихенько. І передати їм дрони для перехоплення. Це заявив Зеленський. За його словами, за 3 доби країни Близького Сходу використали більше 800 ракет ПАК-3, а Україна ніколи не мала за весь час стільки ракет для відбиття балістичних ударів. От в мене запитання. Ну, можна нагадати, що країни витрачали гроші на ППО, а Україна в цей момент відправляла двушечку на Москву, Міндіч ставав багатше, інші там очільники Офісу президента збагачувались, а ще будувалося велике крадівництво. І от в мене запитання, це точно дипломатія, яка допоможе Україні? Чому цим не займаються, наприклад, військові аташе, з якими я зараз комунікую в деяких країнах Близького Сходу, які кажуть, та це ж наша робота, це ми повинні ходити, розмовляти по місцевих міністерствах. Що робить президент, взагалі на голову не налазить? І йому потрібен піар чи все ж таки досягнення результату? Бо мені здається, що от таким чином ми ракети не отримаємо, які нам потрібні. Я більше скажу, я переконаний, що ми, на жаль, їх не отримаємо. І, по-перше, через неправильну подачу навіть цієї інформації. Тому що дійсно цим питанням повинні займатися наші консульства, які є в цих країнах. Тут, до речі, ви кажете військові аташе, добре, що вони хоч десь є. Тому що це ж питання теж на сьогоднішній день не вирішене, а в багатьох країнах... Так, це ж головний момент, тому що коли ми дивимося на діяльність деяких послів України в арабських країнах, ну я вибачаюсь, плакати хочеться, да, тому що це ж очевидно, що там жодної реакції зі сторони цих країн на проблеми України не буде. Хоча можна було б домовлятися і можна було багато би питань обговорювати. Це перший момент. Другий момент, чому це виглядає як піар, я пояснюю. Жодна країна, яка перебуває в конфлікті, в війні, ну там зараз це називають конфліктом, да, на Близькому Сході, вона не буде передавати під час конфлікту ракети, які в неї знаходяться вже на озброєнні. Так, це нераціонально збивати там шахет, який коштує від 20 до 50 тисяч доларів, ну в залежності від модифікації, ракету, яка коштує від 4 до 14 мільйонів, ну там в залежності знов-таки від модифікації. Але вони в них є, дійсно, вони до них готувалися до можливого конфлікту, і вони їх в себе накопичили. Тому ніхто зараз під час війни ніякі ракети Україні не продасть, не передасть і не поміняє, як би нам цього не хотілося. Це факт. Тому я і раніше казав, нам треба шукати інші країни, які мають запаси цих ракет, і з ними домовлятися, от з Японією, з Австралією, там деякими іншими країнами, значить, домагатися, щоб вони відмінили ембарго на постачання зброї країні, яка воює, да, наприклад, і ну, на 5-й рік війни це питання можна було би вирішити. Але я розумію, що... Маленьке уточнення. Ви як політолог це розумієте. Я як політик це розумію. Невже навколо Зеленського немає жодної людини, яка могла це йому запропонувати? Ну, наприклад, у нас зараз новий посол в Японії, я це знаю 100%. Більше того, це фахова людина. Невже не може хтось формувати завдання послу і працювати в цьому напрямку?
Чи пріоритети інші? Я не можу зрозуміти. Ні, дивіться, тут питання не в пріоритеті. Я думаю, що ну явно ж в офісі президента працюють люди, які розбираються в цьому. Я переконаний, що Сергій Кислиця надзвичайно фаховий дипломат, і він очевидно знає, як все це треба робити. І я впевнений, що президент отримує таку інформацію. Питання просто в іншому. Коли у тих людей, які могли би цим займатися, питають, скільки це займе часу, вони називають реальні сроки, ну терміни. Да, вони кажуть, що мені треба там пару місяців. Політична ситуація. От в Японії, наприклад, там же ж були зміни, так, нова прем'єр-міністерка, новий уряд, тобто очевидно, що в них є якісь свої моменти, ці моменти треба враховувати. А Зеленський, ну які там пару місяців чекати, він хоче тут і зараз. І він думає, от конфлікт на Близькому Сході, це типу відкриває перед нами можливості. Щоб нам цими можливостями не спробувати скористатися. І він, відповідно, робить таку заяву. Вона звучить красиво. Він може записати звернення ввечері, сказати, я як президент України роблю все для того, щоб забезпечити Україну ракетами. І ніхто не буде розбиратися, що це неможлива історія, тому що широкий загал цього просто не знає. І ніхто не пояснить, що це неможливо в силу там об'єктивних причин. Да, якщо там війна закінчиться, з Іраном проблему вирішать, можливо, ми зможемо тоді якось налагоджувати взаємовідносини, якось там торгувати, мінятися, купувати, продавати. Це можливо, але під час бойових дій це ну абсолютно нереалістично. І, до речі, як не сильно зрозуміла історія, ми готові надіслати, але вже ледь не надсилаємо своїх фахівців, наприклад, до цих країн. Це теж прекрасно, але ми всі проблеми в Україні вирішили. Ми всі дрони збиваємо, да, що висококваліфіковані фахівці поїдуть туди. А я вам скажу, що може бути, до речі, з такими фахівцями. Вони туди приїдуть, їх зустрінуть там як королів. Я не жартую зараз, тому що це професійні люди. І потім, ну так, я так пожартую, да, потім в них з'явиться відразу 4 дружини, 3 стада верблюдів, 2 Мазераті і квартира, да, там в Хмарочосі десь в Дубаї. Вони звідти вже не поїдуть. Ні, ну я просто реально кажу, що таких людей там відривають з руками і ногами. Да? І тут, коли ми говоримо про те, що ми готові допомагати, так, це окей. Ми можемо говорити, власне, там, не знаю, от як ми з вами спілкуємося, давайте дамо там консультації. Але казати, що ми готові прямо туди людей відправити, яких? Зняти їх з оборони Києва, Дніпра, Харкова і Одеси і відправити їх в Дубаї? Ну, це трохи не про те, так як на мене. Я можу додати ще, якщо раніше контракт, наприклад, з Колумбією, з державними установами стартував від 5 тисяч, то зараз від 15. Це для розуміння, наскільки потрібні саме фахівці. Фахівці, а там помножте ще, не знаю, на 10. Вони можуть... Грошей значно більше. А ще один цікавий момент. Дехто каже, ну я, наприклад, за Тегеран битися не готовий. Ну от просто, або штурмувати Тегеран. Це окрема історія. Але також хтось каже, що а мені це цікаво, я готовий їхати туди, приєднуватись до ТРО, наприклад, Дубаї, і залишитися там. Бо умови, які пропонують. Але в мене таке питання. У нас сьогодні більше, ніж 10 тисяч вакансій пілотів. Нам не вистачає. Кого ми будемо відправляти? Чи ми будемо відправляти полковників з ОТУ, які якраз їх можна відправляти в будь-які... Ні, оце на секундочку можлива, до речі, історія. Давайте ми відправимо якийсь типу десант. Цей десант приїде і почне там розказувати якась... А де у вас журнал входа-вихода, да, там, звітування, як людина, яка служила, ви ж це знаєте прекрасно, да, як це працює. Журнал ведення журналів ніхто не скасовує. Да, обліку. Да, тому ця історія, вона від початку виглядала, ну, трошки так от, знаєте, ну, кринжово, як на мене, да, як молодь нас каже. І мені здається, немає сенсу це коментувати. Розвідки між собою розберуться, якщо там є, да, військові аташе між собою розберуться. Президент, якщо б реально були якісь можливості, він, звісно, їх повинен забезпечити, але поки це виглядає як просто красива заява і спроба от привернути увагу, сказати, дивіться, я ж роблю все, що треба, все, що можна, да, які до мене можуть бути питання. Ніхто ж не запитає, а чому ви не звернулися до 3-ї, 5-ї, 10-ї, 20-ї країни ще на початку війни. Тобто ми там 3 роки чекали, що нам дадуть цю зброю, а тепер виявляється, що цієї зброї все одно не вистачає. Тому тут просто треба працювати, але ж ну хто там хоче працювати? Всі хочуть швидкі рішення і швидкі якісь там результати. А по факту виходить як... там, не знаю, з Угорщиною чи якимись іншими заявами, які останнім часом робить президент.
До речі, в мене був ефір з Сергієм Олександром, він розповідав, що коли в Ізраїлі побачили, що шахеди – це проблема, то почали вирішувати проблеми і знайшли рішення проти них. Навіть лазерна зброя вже збиває шахеди. Це для розуміння. Коли вони побачили проблему, не було жодних гучних заяв. Поставили завдання деяким структурам, там Елбіту, Рафаелю, це компанії, національні корпорації, які виробляють зброю. Ізраїль-Оборонпром, так просто поясню. І вони реалізували ці рішення. Більше того, от сьогодні ми бачимо, так, дещо пролітає, вдається, але це одиниці. Це не те, що у нас було, коли взимку кошмарили, що Києву зносили частину домівок, Дніпру, Запоріжжю, Тернопіль прилітає. Ні, це геть інша ситуація. Тому, коли він розповідає про те, що в нас є фахівці, теж треба розуміти. Це зараз є. ППО саудитів і ППО Арабських Еміратів демонструють високу ефективність. І це, до речі, той самий приклад, коли ти вкладаєшся в технології, а не відправляєш двушечку на Москву. Тому я погоджуюсь з вами. Варто шукати інші джерела, а ще варто пам'ятати, що гучні заяви, які робить наш президент, дуже часто нам мають наслідки, ми про це поговоримо. І коли він каже, після заяви Стармера, а до мене ніхто не звертався, ні араби, ні хто. Та не ти повинен взагалі це коментувати. В тебе є міністр закордонних справ, є, ще раз кажу, військові аташе, є, ну я не знаю, не всі ж послиці в Омані. В Омані, да. Є ж і фахові посли, тому це вирішується інакше. На жаль, навіть за 7 років можна хлопчика вивести з шоу-бізнесу, але шоу-бізнес з хлопчика не виводиться абсолютно. Це величезна проблема. Друзі, у мене прохання, ще раз нагадаю, ви дивитесь цей ефір, допомагайте, підтримуйте ефір своїми вподобайками, це важливо, своїми коментарями. Ну і головне, давайте все ж таки перекличку продовжимо. Тут я бачу вітання з Калуша, щиро вітання з Києва. Єрмак міг би поїхати, він вибрав адвоката. Ну, до речі, адвокувати Україну там він би міг 100%. До речі, близько буде до деяких апартаментів, да, Андрій Борисович? Вітання з Харкова, Цурих з нами, Кривий Ріг, Черкаси, Греція, Італія, Барселона, Запоріжжя. Пишіть, звідки ви дивитесь. Пишіть, це важливо. Будемо завжди вас підсумовувати, дивитися, звідки географія наших глядачів. До речі, не забувайте ще підписуватись на YouTube канал пана Рейтеровича. Цинічна політика. В описі цього відео можна знайти посилання. Або в пошуку YouTube. Варто підписатися, варто. Ігоре, скажіть мені, будь ласка, сьогодні відбулася ще одна заява, дякуючи Богу, від Зеленського, яка мене відверто здивувала. Збиття іранської ракети протиповітряної оборони НАТО на Туреччину не є підставою для застосування статті 5 про колективну оборону, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Вчора була ж його ж заява, що НАТО вже розглядає можливість приєднатися. Скажіть, будь ласка, бажання уникати війну, ну, це всім зрозуміло. Але це 100% не зупинить терористів. То що ж може тоді запустити дію цієї 5-ї статті? Що ми зараз... Дивіться, мені здається, історія ось цією ракетою там над Туреччиною, вона отримала таке продовження саме через позицію Туреччини. Тобто турки не якось активізували цю тему, тому що, дивіться, країна, ну, яка піддається загрозі, вона ж виступає тоді з пропозицією. Ініціатором 4-ї статті або 5-ї статті. Мені здається, що тут турки самі сказали, що почекайте, ми поки не хочемо. Ми поки не хочемо, ми якби готові там подивитися за розвитком ситуації. А власне Рютте сказав те, що повинен був Рютте сказати. Давайте відверто. Це ж така історія. Кіпр, наприклад, зараз обдумує варіант, застосовувати всі ці речі, думати, як виходити з цієї ситуації, яка складається. Можливо, якась інша країна ще про це подумає, але турки поки взяли паузу. З іншого боку, дивіться, давайте не будемо забувати про одну дуже важливу річ. Операція, яка проводиться проти Ірану, це операція, яку проводить США, не НАТО. Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки окремо зазначають, що ця операція не є натівською, вона є американською. І тому, до речі, дивно на цьому фоні виглядає така дещо істерична заява Дональда Трампа з приводу Іспанії. Коли він там наїхав, шановні, є нюанс.
ви могли би попросити нормально іспанців надати вам якби місце. Я так зрозумів, що вони їх просто поставили їм до відома, що ми залетимо, да? І нормально А іспанці такі, типу, секундочку, це питання НАТО? Ні, це не питання НАТО. Ви займаєтеся окремою воєнною операцією, яка не регулюється статутом Альянсу. То ви які питання тоді до нас? Так що отут дуже важлива є така відмінність, і тому очікувати на якусь там 5 статтю поки не варто. Очевидно, що якщо туди направляться сили інших країн, наприклад, Франція про це активно говорить. Там був момент, коли говорила Німеччина, але потім якось вони назад відійшли. То може вони тоді і почнуть реалізовувати там 5 чи 4 статтю. А станом на сьогодні їм це не потрібно, тому що всіми займаються Штати, займається Ізраїль, якби, і вони поки не вимагають якогось там, ну знаєте, підкріплення своїх позицій. Якби Трамп хотів більш широку коаліцію, я думаю, що він би зібрав представників НАТО, запропонував би їм взяти участь в цьому, але ж він цього не робив. Чому? Тому що, мабуть, хоче отримати всі лаври переможця, сказати, що це я вирішив цю проблему, а навіщо НАТО, якщо я можу сам вирішувати всі питання. Тобто в нього логіка, мабуть, така. А потім ображається на Іспанію. Не треба цього робити, тому що іспанці абсолютно чітко все пояснили, до них питань в цьому плані не може бути. Хоча я переконаний, якби Трамп або там, міністр війни зателефонували своїм візаві, там, чи прем'єр-міністру, чи, наприклад, міністру оборони, і нормально по-людськи поговорили і попросили, іспанці, може би, це публічно не підсвічували, але вони би їм дозволили скористатися цими аеродромами. А так, іспанці просто нагадали, що, вибачте, ми велика країна, ми суб'єктна країна, не треба з нами так поводити, ми якби не хочемо таких от позицій. Ну, погоджуюсь з цим. Я більше того можу додати, що були вже заяви, до речі, від Італії і від Франції, що вони готові захищати, і, до речі, Британія, Кіпр, вони особисто готові захищати. А Іспанія дуже красиво все показала. Ну так, дуже красива історія. І, до речі, іспанці зараз кажуть, ми готові приєднуватись до силового захисту Кіпру. Оце, будь ласка. Ну, тому що Кіпр – це партнер, а Сполучені Штати от якось себе ведуть. Але, знаєте, пане Ігорі, останнім часом взагалі заяви, які ми чуємо з боку пана Дональда Трампа, вони дуже часто гучні і за ними нічого не відбувається. Ну, це ж факт. Або претензії. І що ми бачимо зараз? Ми бачимо нову заяву Трампа, яка, варта, мабуть, уваги. Зеленському треба взятися за справу і заключити угоду. Путін готовий до переговорів о припиненні війни. Я коли почув, я здивувався. Я не знаю, чим, я не знаю, може... Пане Ігорі, ви фаховий політолог, може ви побачили ознаки того, що Путін готовий до кінця війни? Далі він каже таке, Трамп, цитую, це неприємно, що Зеленський є припоною того, що в нього нема ані козирів в рукаві, це знову, от козирі – це його улюблена тема, а тепер в нього стало їх ще менше, мабуть, того, що всі зараз зусилля на Іран. Про що йде мова? Тому що це от зараз пролунало, і в мене тільки одне запитання. Дивіться, може ми щось упустили просто з вами? Так. Ні, ми нічого не упустили. Знаєте, як нас жартує народ в соціальних мережах, дід зранку не випив таблетки. Да? Знову. Я думаю, що це стандартна історія Трампа. Йому треба час від часу підживлювати взагалі ці процеси, да? І от він робить такі вкиди. На жаль, цей вкид зараз проти України. Давайте відверто. Да? Він каже, що неможливо уявити, що Зеленський є перешкодою, але в нього нема козирів. Я вибачаюсь, у нас якраз останнім часом козирів з'явилося більше. Просте питання. На біса президент коментує те, що ми не зможемо вирішити, замість того, щоб коментувати тему козирів. Давайте так скажемо. От починати не розказувати, хто кому він буде які адреси давати, а казати, ми за останні 1,5 місяці наші Збройні сили звільнили найбільше територій, ніж за останній, наприклад, рік. Да? Там вже є ця статистика, яку подавали. Чому я це чую від вас, від своїх інших колег, від каналів якихось, а Офіс якось дуже слабко це коментує. Це ж безпосередньо ваш
ваша робота. На це звертайте увагу, це робіть. А Трампу, слухайте, ну йому десь журналісти, мабуть, нагадали, ви там не сильно заглибилися в іранську проблематику. Він каже, ні, в нас там щось десь відбувається, і от, значить, Зеленський може вже угоду укладати. Ну, от маємо те, що маємо. А я, до речі, від початку казав, що нам головне завдання зараз на фоні цієї іранської кризи, давайте так її назвемо, да? зробити так, що коли Трамп її завершить, і будемо сподіватися якось позитивно, ну, взагалі для світу завершить, і з ейфорією повернеться знову до російсько-українських перемовин, да? Щоб він не вздумав наїжджати на Україну, оце ключовий момент. Ну, судячи з таких заяв, да, от щоб він вийшов і сказав, от я ж показав, що як ми робимо там з терористами, да, наприклад, іранцями, а Іран там допомагає, до речі, Росії воювати проти України. От така логіка повинна бути, да? А щось ми поки її не бачимо. Ну, з іншого боку, поки немає нам сенсу посипати голову попелом, я думаю, що Трамп сьогодні сказав таке, завтра він скаже інше, там післязавтра він скаже третє. Росіяни, до речі, нили, випустили знов коняку, який почав розказувати, Духан Коріджа вивітрився. Я цитату просто навожу. Вивітрився. Ну, провітрюйте частіше, у вас дух буде вивітрюватися там якийсь, да? Але вони нили, вони випустили Лаврова, який почав нити, що ми так гарно домовлялися, а зараз ситуація блокується. І, до речі, я ще не здивуюся, що Трамп робить цю заяву щодо Зеленського на фоні того, що він промовчав, коли йому мер сказав, що якщо ви думаєте, що ви там щось зможете укласти без Європи, то це так не працює. Трамп, на диво, я здивувався, я спеціально передивився, він змовчав, він особливо це не коментував, він якось так, типу, сидів і особливо в це не втручався. А тут трошки вже, мабуть, переосмислив і вирішив, що треба трошки газку піддати, якби через Україну Європу на місце поставити. Друзі, ну, ви бачите, співпадають наші думки. Єдине, що я хочу додати, я вважаю, що аргументи у нас є неймовірно чудові. Я говорив зараз з представниками в Генасамблеї НАТО, і вони кажуть, ми не розуміємо, чому ви не граєте в козирі «Новоросійськ палає». «Новоросійськ палає» – це ж козир, це ідеальний козир. Далі, дати по Покровську. Всі знали, що Путін ставить завдання до 1 листопада. Потім до 1 лютого, до 1 березня. Де Покровськ? Не взятий. Далі, може далі розповідати. Так, ну, є багато історій, які ми можемо показувати. Звільнені території, зачищені території, є полонені. Це все може демонструвати. І це демонструє, що Україна зараз стоїть. Да, це вкрай важко. Неймовірними зусиллями наших військових. Але ж використовуйте це. Ні, про це мовчать. Говориться про живіт Орбана, про ці ракети. Гаразд, про це поговоримо трохи пізніше. Але при всьому цьому ми спостерігаємо, що Зеленський нещодавно заявив, що у України є план Б, якщо Росія вийде з перемовин. До чого я це згадав? Зараз стало відомо, що перемовин не буде, тому що через війну скасували зустрічі в Валеріаді, росіяни скористалися цим миттєво, і кажуть, Туреччина їм не підходить, Женева вже не підходить, хочуть тільки там, а там летають ракети, і в них величезні проблеми. В общем, взагалі дуже дивно, що заява така лунає, що у України є план Б, якщо Росія вийде з перемоги. Взагалі, я взагалі здивований, що у нас є план А, про який раніше не почув. Ну, це правда. І якщо план А – це домовитися з Росією на цих перемовинах, пане Ігор, дайте відверто, це план лайно і результату не буде. А якщо план Б – це стабілізація фронту, вирішення проблем мобілізації і СЗЧ, так ось боротьба з корупцією в оточенні президента, то може вже час реалізувати цей план? Чи план Б Зеленського геть інший? Я не знаю, який план Б у Зеленського, чесно, і я втомився вже шукати, до речі, з народними депутатами часто на ефірах, а про що взагалі йде мова, тому що вони теж не в курсі. Я так розумію, що план Б Зеленського такий, ми продовжуємо воювати. Все, тобто ми якби готуємося захищатися, міняємо щось серйозно всередині країни. Президент бере, мабуть, на себе відповідальність за мобілізацію, виходить і чесно говорить з народом, пояснює, роз'яснює. Всі друзі президента масово мобілізуються до Збройних сил України, і ми якби відбиваємо агресію Російської Федерації. Мені здається, що це міг би бути, звісно, такий план, але в реальності я думаю, що ніякого плану Б немає. Всі прекрасно
прекрасно розуміють в офісі, що перемовини просто можуть бути там, ну можуть затягуватися, і план Б насправді це просто не допустити виходу з цих перемовин Трампа і його перекладання всієї провини на Україну. От і все. Оце єдине, що може бути. Я інших варіантів, інших планів не бачу, тому що якщо такий план би був, мені здається, ми могли б його презентувати якось американцям, і це надало би нам кращої позиції на перемовинах, які би ми вели там стосовно завершення, наприклад, війни. Тому я не вірю в ці плани Б, С, там Д. Слухайте, в нас в Верховній Раді з пафосом голосували план стійкості. Президент казав, через 2 тижні буде шахматка, де буде розписано, хто за що відповідає. Шмигаль, ті прем'єр-міністр, сказав, виконаємо. Пройшло не 2 тижні, щоб ви розуміли, да? Шмигаль давно не прем'єр, ніякого плану стійкості немає. Нові приймали на Раді безпеки і національної оборони, але вже план стійкості міст, да, вже якби трошки скоротили цю історію. От і вся відповідь про плани Б, С, Д і Е. Немає їх. Це просто, слухайте, сказати українцям, що не хвилюйтеся, я тримаю ситуацію під контролем, да, а треба вийти і сказати, проваляться перемовини, значить будемо воювати. Або ви мені дайте тоді якусь вказівку, що я повинен зробити. Він боїться казати слово воювати, ви ж розумієте. Звісно. Його електорат очікує все, війна от закінчиться. До речі, всі, хто займається зборами, підтверджують, останнім часом збори впали. Всі, хто займається забезпеченням бригад, підтверджують. Чому? Люди повірили, от Зеленський домовиться за кінець війни. А коли кінець війни, то гроші вже витрачають не на забезпечення ЗСУ, а на що би забезпечити якось себе, що ще, і не потрібно. Війна все одно закінчується. Мені це трохи нагадує якийсь абсурдний, взагалі, театр абсурду, в який повірила велика кількість українців. На жаль. Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в існування якогось плану Б, плану А? Він існує у Зеленського? Чи це такий вираз в нього, вираз мови, яким він намагається щось там, не знаю, наповнити інформаційний простір? Може ще, ви вірите, що є план? Чи не вірите? Напишіть, план є, плана немає. От план Зеленського, дивіться так, я ж скажу серйозно, напишіть, ви вірите в план Б? План, ні. Тут народ почав жартувати. Ні, це не той план, який хтось може спалити. Це інший план. Тому, будь ласка, пишіть, чи вірите ви, що є в нього план, чи нема. Непотужний план. Це правда. Плану немає. План є зруйнувати Україну. Це різні плани. Будь ласка, чи є план, є чи нема? Напишіть зараз коментарі. Я хочу подивитися дійсно. Може, серед глядачів теж є люди, і тоді я хочу ваші аргументи на підставі, чого ви вважаєте, що план існує. Бо ми разом з паном Ігорем, він як політолог, я як політик, цього плану не бачу. Немає. Слухайте, про нього не знають навіть представники президентської фракції. Тобто, от з ними, коли говориш, особливо не під камеру, вони відверті достатньо, вони кажуть, ми не знаємо. Каже, ми хочемо знати, тому що, можливо, нам за щось прийдеться голосувати, да? Ми повинні будемо приймати якісь там рішення. А з нами ніхто не спілкується, нам ніхто нічого не говорить. І, може, в них там є план, не знаю, план М, план Міндіча. Був же ж, це спрацював, але не хотілося, щоб в нас замість перемовин був от такий план, як тікати з країни чи кудись там, наприклад, виїжджати. Це було б найкращий варіант. Тут як подивитися, я погоджуюся. Щоб був інший план, а не такий. Щоб інший був, да. Тому що я вважаю, що, дивіться, я взагалі вважаю, що коли люди кажуть, що в них немає часу, щоб стратегічно мислити, то це дуже погана освіта і невисокий IQ. Тому що ще колись Сун Цзи написав в своїй книзі, що якщо у вас є теорія, теорія без стратегії, навпаки, стратегія без тактики – це найдовший шлях до перемоги. А тактика без стратегії, коли стратегії немає, це метушня перед поразкою. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки десь там засекречений, затаємничений, найбільш там ДСКшний для службового користування план є, і що його ще не скурили. Я дуже на це сподіваюся. Але при всьому цьому, давайте відверто, розумові здібності Зеленського ніколи не були його сильною стороною. І таким він дуже подобався своєму виборцю. І саме за такого простого хлопця виборці голосували в 2019 році.
Але ж проблема в тому, що і після виборів він далі демонструє, що так і залишається, і він залишається шоуменом, а не політиком. Зеленський пригрозив одній особі, я не жартую, це я вважаю, що це надскандальніша історія. Продемонструємо. Отак. Зеленський пригрозив одній особі в ЄС дати їй адресу ЗСУ у разі блокування 90 мільярдів для України. Пряма мова. Надіємось, що одна особа в Євросоюзі не буде блокувати 90 мільярдів або перший транш 90 мільярдів, і в українських воїнів буде зброя. Інакше даємо адресу цієї особи нашим Збройним силам, хлопцям нашим, нехай вони йому дзвонять і з ним спілкуються своєю мовою. Всі зрозуміли, навіть от Deutsche Welle, навмисно, не українське ЗМІ, а Deutsche Welle, це про Орбана. І навіть вони, і всі інші, до речі, вже всі європейці це надрукували. Що це про Орбана? Але ж фактично стендапом він допомагає Орбану переобратися, бо він демонструє 3 тези, які Орбан розповсюджує. Дивіться, вони ганьблять нас, європейців, вони нас хочуть принизити. Ви бачите, вашого прем'єра принижує шоумен. Далі, як цих дикунів можна пускати в ЄС, якщо вони погрожують європейській країні нападом, як Росія на них? Ну і третє, він же постійно працює в цих наративах. І європесимізм, все інше. Європейці йому не відповідають. Взагалі не дають пасу, щоб він не міг нічого зробити. Його заяви тонуть в порожнечі. А тут кожен раз або про живіт, або щось про що. Зараз про це. Ну, фактично, він ж допомагає не лише цим Орбаном, він ще й псує відносини з угорцями. І угорська урядова пропаганда точно підхопить і використати цей подарунок для Орбана дуже швидко. Тут ще найважливіше, щоб це цитування Зеленського не стало головною тезою орбанської пропаганди у вирішальний місяць кампанії. Нагадаю, в квітні закінчуються вибори. І якщо Орбан ще нещодавно програвав Мадяру і партії Тіса, то після таких заяв може відбутися консолідація навпаки, як після нападок Трампа на Зеленського в Білому домі. В мене тільки одне запитання. Це пришелепкуватість шоумена, навмисна допомога Орбану чи щось інше? Я, до речі, хочу зазначити ще один момент. З'явився коментар Петера Мадяра, лідера Тиси, да? І він каже, жоден іноземний державний керівник не може погрожувати нікому, жодному угорцю, ні уряду Орбана, що йде у відставку, ні майбутньому уряду Тиси. Тому я закликаю українського президента пояснити свої слова, якщо він дійсно це сказав, то відкликати їх. Ну, дивіться, навіть представник опозиції, який має 20% перевагу, ну, до речі, з точки зору політтехнології, Мадяр все прекрасно робить. Давайте відверто скажемо. Він підстрахувався, щоб Орбан не звинуватив, що Зеленський це каже на замовлення опозиції, а він навпаки каже, що для мене Угорщина найвища там і так далі. І, ну, я вам скажу, що ми попали зараз в дуже фігову ситуацію, по-іншому не скажеш. Зеленському дійсно прийдеться якось, мабуть, на це реагувати. Просто проігнорувати цю історію неможливо. Неможливо. І треба, мабуть, буде сказати, що я невдало пожартував, або я щось не те мав на увазі, або ще якісь там речі, да? Але прийдеться про це казати. А чому це сталося? Слухайте, ну в мене є одне дуже просте пояснення. Воно просто, може, не сильно сподобається нашим глядачам, шановним, та й воно мені самому не сильно подобається. А це просто рівень, все. Ну, це просто рівень. Ну, от президент, може, був в якійсь ейфорії сьогодні, якісь там гарні речі відбувалися, чи він трошки більше, типу, знає за нас, і він вирішив, що він же Бога за бороду схопив, Орбан, типу, кульгава качка, його можна добивати, а скажу я щось таке, що сподобається українцям. Тому що ж питання в тому, що частині українців це сподобається. Ну, тобто вони над цим посміються, вони скажуть, о, молодець, жахнули цього пузаня, так його там називають, часто в соціальних мережах, і він всіх дістав. Ну це ж ми розуміємо, що Орбан, він, ну, реально покидьок, політичний, да, особливо якщо так дивитися. Але, ну, я можу собі дозволити це говорити, я не є офіційною особою, в принципі, да, і я можу навести якісь аргументи. Очевидно, що в Зеленському такі речі говорити не можна було, але, ну, він, мабуть, вважає, що гірше не буде, то давайте скажемо, пожартуємо. Комусь сподобається, і, можливо, в наступному опитуванні Володимира Олександровича рейтинг довіри зросте там на 1%.
чи на 2%, тому що якійсь частині електорату це зайде. Те, що ми потім будемо вигрібати від угорців, і вже по суті це почалося, ну це мало кого хвилює, мабуть, на Банковій. З іншого боку, дивіться, прекрасний тест. Зараз є у президента сьогодні або завтра час для того, щоб спробувати хоча б якось публічно пояснити, що він там мав на увазі, може придумати історію про те, що вирвали фразу з контексту, хоча це складно зробити, тому що самі ж пробанківські пабліки рознесли насправді цей виступ. Це відео. Да, я ж кажу виступ, вони рознесли його самі. Вони самі його рознесли. Тобто, це ж прийшла команда, хто там у президента. Взагалі, ще от я просто, вибачте, в шоці. Останнім просто місяця-два тотальний провал в інформаційній політиці. Тотальний. Ну, тобто, така кількість зашкварів, якісь там люди, які афільовані з Банковою, несуть якусь дичину. Може, Зеленському вже час поміняти людей, які в нього за інформаційну політику відповідають. Тому що це просто йому як постріли в ногу відбувається. Тому тут треба виходити і, мабуть, вибачатися. До речі, якщо він це зробить, красиво, там спише це на якісь емоції, скаже, що він, звісно, не мав на увазі. Тут є просто єдина фраза, яка може врятувати: хай хлопці дзвонять. Хай хлопці дзвонять. Можна обіграти історію з нашим Мадяром, який відповідає за сили там безпілотних, в принципі, систем, і сказати, що я таке мав на увазі, тому що в нас є етнічні угорці, які якби воюють за Україну, і вони на боці України і проти Орбана, тому що Мадяр колись Орбану писав там листа, що я там мав на увазі твої оці заяви, я угорець, я все одно приїду на батьківщину там своїх колись там пращурів, коли ми виграємо війну проти Росії. Але треба якусь заяву буде робити. Якщо цієї заяви не буде, от просто вони зроблять вигляд, що нічого страшного не відбулося, ну я тоді навіть не буду знати, як це коментувати. Тому що мені не хочеться, грубо кажучи, публічно бити в цьому плані, наприклад, по президенту, по одній простій причині, тому що це ж як удар по Україні. Ну так же виходить, правильно? Тому що це ж президент України сказав. Але з іншого боку, не коментувати це, ну так пишуть там шановні глядачі наші, ну це катастрофа реально, це катастрофа, створена на ровному місці. Тобто, коли, може йому просто сподобалися аплодисменти в Швейцарії, коли він про Пузо сказав, аудиторії зайшло, воно зайшло, але Орбан же ж потім через це ще більш почав відіграв в відсотки. Почав вибирати десь якісь відсотки і казати, що от вони знущаються, вони якби там такі речі роблять і так далі. Орбан теж, до речі, сьогодні наговорив, що ми Україну змусимо силою. До речі, Ігоре, а чому він взагалі? Ми ж розуміємо, оці заяви гучні, ми силою примусимо не домовленостями, не компромісами, а силами. Ми всі розуміємо, що цього не буде. Ми всі це розуміємо. Більше того, і сам Орбан. Але він же грає на історії з Великою Угорщиною. Це ж улюблена історія Орбана. Велика Угорщина. Це як у нас є деякі, хто Україна від Сяну до Дону, так Велика Угорщина є. Він зараз заграє з електоратом фактично, відверто, ніяк не дороблячи нічого. Зеленський теж заграє зі своїм електоратом, але наносячи шкоду. Що робити в такому випадку? От реально, понижати рівень, наприклад, відповідати повинен сильний. Або хтось ще. Що треба робити? Я поясню, чому запитую. Тому що я впевнений, на жаль, що будуть мовчати. Це традиційна тактика Офісу. Зеленський мовчить завжди, не вибачається, сподівається, що це забудеться. Але, ще раз, готовий забитися на все, що завгодно. Сьогодні я коментував питання по фронту для естонців, і вони мене запитали про те, що відбулося з Орбаном. Я сказав, що не можу коментувати, я хочу розібратися в цьому питанні. Тому що я розумію шкоду, я розумію. І тут якраз я розумію, що це не відпустять. І Орбан не відпустить, він буде грати в цю тему постійно. То в мене запитання, як виходити з цього положення зараз? Бо ситуація не на нашу користь. Європейцям це теж не сподобалося. Не сподобалося. Тим більше, коли і лідер угорської опозиції тепер це використав фактично. Це така собі історія. А з приводу, до речі, відповіді, парадоксальна ситуація. Сибіга відносно нещодавно давав інтерв'ю
велике, да, здається, Українській правді. І він, до речі, дуже фахово і дуже якісно там сказав про Угорщину і пояснив, чому ми займаємо таку позицію. Він сказав, що Україні набридло реагувати на постійні провокації, образи там і так далі. Але він це зробив дипломатично. Він дипломатично поставив Орбана на місце. Чому його не випускають вирішувати такі питання? Чесно кажучи, я не знаю. Тут, до речі, цікаві дописи у глядачів, що вони ледь там, типу, Орбан з Зеленським домовилися підігравати один одному, да, там, або саботують. А чому ні? А чому ні? До речі, а чому ні? До речі, да. Тут є історія. Я можу пояснити свою теорію. Орбан – це україноскептик, гарантовано. Зеленському Україна в Європі теж нафіг не здалася. Він розуміє, що Україна в Європі, з ним точно ніколи не буде. Більше того, євроскептицизм допомагає йому підіймати свій рейтинг. Ми вже бачимо, антиамериканізм, євроскептицизм – це його, на чому він грає. І тут якраз він хоче на цьому зіграти. Ми ж всі пам'ятаємо, що донедавня нормальна нафта йшла до Угорщини. Двушечка йшла на Москву, а нафта з Росії йшла до Угорщини. І хтось про це мовчав і отримував якісь бенефіти. А ще треба сказати, що не зупиняється не на жоден день постачання в Угорщину контрафактних сигарет і контрафактного алкоголю. Жодного дня перерви не було. Хто контролює митницю, хто контролює кордон? Офіс президента. Тому тут не треба розповідати нічого. Мені здається, що це, я ж не просто так запитав, що вони домовились, той підіграє йому, той підіграє йому, а потім, знаєш, є така дуже брутальна приказка, двоє грають дружку, а гроші в кружку. От мені здається, той самий випадок. Ага, а потім Орбан програє, буде йти від влади, і щоб просто нема чого втрачати, скаже, що в мене була домовленість, щоб Мадяр сказав, ага, ви грали проти мене. Ну це просто тоді геніально. Якщо це така теорія, яку ми зараз змалювали, я теж не виключаю, що щось подібне на рівні якихось там домовленостей може мати місце. Але, слухайте, страждає ж від цього Україна. Сьогодні початок березня, а ми до сих пір не знаємо, що там з 90 мільярдами цього кредиту. Європейці шукають шляхи, як нам виділити перші транші в обхід, да? Але ще місяць чекати до виборів фактично в Угорщині, а потім доки сформують коаліцію, а гроші треба тут і зараз. Тому така історія, яка дуже поганий післясмак залишає. Я просто коли сьогодні почув, я подумав, що реально вирвано з контексту, але подивився відео, там на відео він прямо це говорить, і причому він такий заряджений. Він такий, типу, такий коректний, завжди, дуже стриманий. Головний редактор «Європейської правди» сьогодні вибухнув дописом, вибухнув просто. І це зрозуміло. Я не знаю. Ще раз, там є кислиця. При всіх варіантах там є ще дипломати, які можуть дати пораду. Але, ще раз кажу, можна хлопчика вивести з КВК. КВК з хлопчика не виходить. Я переконаний, що вони і дають, що вони пояснюють, вони роз'яснюють, вони там пишуть, скоріш за все, якісь йому аналітички, що давайте отак, давайте так. Але, він попадає в велике оточення, або там в Швейцарії, або сьогодні на цьому засіданні, там вже багато було людей, да? І йому хочеться бліснуть, да, давайте так скажемо. Але одна справа, коли ти політичний стендапер, є такі люди, да, от як там в Штатах, а інша справа, коли ти посаду маєш, причому найвищу, яка тільки може бути в країні. Ой, страшне. Друзі, але знаєте, я хочу сказати, що президент у нас дуже схожий на український народ. Я не жартую. От дивіться, на початку програми я попросив вас підтримати канал вподобайками. Зараз теж прошу підтримати. І що я бачу? 30% підтримало. Майже 28%, будемо точніше. 72% залишаються незмінними. 72% не поставили вподобайку. Я розумію, це може щось особисте. Але ж, попросив про підтримку. Поставте вподобайку. Мені сидять, всі слухають уважно, але вподобайки не ставлять. Гаразд, теж буває. Але потім не треба дивуватися, що і влада так себе веде. Бо влада і народ дуже схожі. Коли народ починає змінюватися, влада теж вимушена змінитися. В будь-якому випадку поставте зараз вподобайку, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, чому ви не ставите вподобайку, можете написати, це ж цікаво. А ще підпишіться, поширте відео. Це теж все важливо. Ігоре, але є цікава інформація з Росії. На болотах Левада-центр провела соцопитування.
Попри те, що все на Росії контролюється владою, але Левада-центр залишається єдиною стратегічною службою, результати якої доволі серйозно вивчаються і враховують на Заході. Так от, вони зробили висновок. На Росії зростає кількість прихильників переговорів щодо України. А Левада-центр повідомляє, що 67% росіян заявили, що варто переходити до переговорів. Це на 6% більше, ніж у січні, і найвищий показник за весь час стеження настроїв. Частка тих, хто виступає за продовження бойових дій, теж різко зменшилась до 24%. І це теж менше, мінімум за весь період. Попри це, 72% росіян, це якась зачарована цифра, я не знаю, як це ставитися, що у нас 72%, що там 72%, схвалюють дії російської армії, а 57% підтримують удари по українській енергетиці. Це зрозуміло. Зазомбовані інакше і бути не може. Або кажуть те, що хочуть, щоб від них почули, боячись переслідування з боку влади. Але як взагалі можна оцінити отакі дані, про що вони говорять, і чому Кремль дав можливість оприлюднити цю інформацію? Бо коли вони не хочуть, вони не випускають цього. До речі, вони не вперше дали можливість оприлюднити таку інформацію. Там просто тенденція певна є, це максимум всієї тенденції. Я думаю, тут є два моменти, на які нам слід звернути увагу. Перший момент. Російське суспільство, так зване, об'єктивно хоче завершення війни. Вони реально вже відчувають дуже сильно на собі цю війну, навіть ті, у кого ніхто не пішов воювати чи вбивати там за гроші, але вони бачать, що в цілому менше грошей стало в країні, гірша ситуація і багато інших речей, які вони там, наприклад, не задоволені. Тому вони, в принципі, не проти цього. Кремль, тут другий момент, спеціально публікує подібні історії для того, щоб на всякий випадок мати підготовлене суспільство, так зване, до майбутніх рішень, які можуть стосуватися якраз завершення війни. Що Путін вийшов і сказав, що я з народом, ми знаємо, що народ вважає, що ми класно повоювали, ми виграли в війні, і треба закінчувати. І я з народом. Це логіка така Кремля, коли треба підхопити цю ідею і, так би мовити, її закинути на широкий загал. З іншого боку, я не виключаю, що це елемент тестування. Подивитися, як суспільство відреагує на такі дані, які будуть заяви, а чи з'явиться там певна кількість людей, яка почне розказувати на ефірах з власної ініціативи, що це ганьба, як народ може хотіти миру, ми повинні воювати ще довше. Тобто це ще елемент перевірки, а як взагалі інша частина суспільства готова до такого. Але в цілому для нас з одного боку, дивіться, такі дані можуть бути обнадійливими, з одного боку, але я би сильно не захоплювався їми по двом причинам. По-перше, реальний вплив росіян, власне, на процеси в країні, він фактично нульовий. І другий момент, якщо по-іншому трошки переформулювати питання росіянам про продовження війни, оті б 70 чим-то відсотків теж би брали відповідь: так, ми підтримуємо. Розумієте, тут все залежить від того, як ще інформація подається. Але в цілому, ця тенденція є, і знов-таки, з цією тенденцією треба працювати. Треба думати, як впливати, в тому числі на російське суспільство. Тому тут гроші, може, було б слід нам виділяти на наше ІПСО, які би ми закидували росіян, ніж там на якісь пітчинги, на якісь там фільми не сильно зрозумілих акторів або режисерів, головним здобутків яких є наближеність до такої собі студії «Квартал 95». Я просто чому згадую про цю тему, тому що ми говоримо там про заборону Телеграма, про домінування російського контенту в Ютубі, який дивляться наші діти. Так ми повинні альтернативу створювати в тому числі. А для цього треба виділяти під це кошти. А ми дивимося, на що виділяються кошти, на якісь серіали, продюсерами яких, до речі, є Міндіч і Шефір. От як нещодавно там один вийшов. Міндіч і Шефір. Один звалив під підозрою, другий, до речі, теж звалив. Я щось не чув, що він повернувся. Казали, що повернеться, я про Шефіра. Два діятеля. От гроші на це є у держави, а на інших грошей немає. До речі, так і є. А при всьому цьому інформаційна політика Офісу президента, давайте відверто, ґрунтується на людях з сумнівною репутацією. Наприклад, Віталій Гладких, який раніше був в пулі Медведчука, і, наприклад, чорний піарник з трохи сексуальними розладами Володимир Петров, який заявляв, що ЦЗСУ обстрілюють мирні міста Донбасу. Вбивця українців Золкін,
який висвітлював шарія і безсмертний полк. І жоден з них, до речі, не поспішає приєднатися до Сил оборони. То чому Банкова обирає саме таких сумнівних осіб в свої пропагандони? І через схожість поглядів, чи окрім біосміття, ніхто не готовий з ними працювати? Я думаю, що тут є дві причини. Дивіться, перша, як би ми до цих людей не ставилися, але вони вміють грати в пропаганду. Так. Чорно. Я постійно кажу про це, що не треба недооцінювати цих людей з точки зору їхньої професійності. Те, що ця професійність порочна, давайте так її назвемо, це теж факт, але вона є. І це, на жаль, проблема. А другий момент, чому з такими людьми співпрацюю, слухайте, ну тому що такі люди будуть вам вірні, як з точки зору фінансового стимулювання, а я переконаний, що воно є. Ну давайте, ми ж не дурні, ми ж розуміємо, що там ніякого альтруїзму просто не буде, в цьому плані. А по-друге, вони будуть вірні, тому що ви їх десь захистили, ви їх повернули знову в публічну площину, і ви їм дали можливість відчувати себе якимось небожителями порівняно з іншими громадянами України. Я хочу нагадати, що один з діячів, якого ви згадали, на одному з ефірів сказав, що я не хочу, щоб війна закінчилася, я живу найкраще життя, мені дуже комфортно. Це Петров. Петров. Ну, слухайте, я розумію, що він, я вибачаюсь, що він любить, от знаєте, так, до абсурду довести деякі заяви, це специфічна особистість. Але оця заява, мені здається, прозвучала дуже відверто, тому що, а чому ні? Ну, в нього бронь тоді була на кладовищі меморіальному, ну, що само по собі є ганебною просто історією. Ну, так не може бути. От його начебто зараз, до речі, броні позбавили, от просте питання, а перевірили, що він там робив на посаді? Бо за логікою він повинен туди ходити на 8-годинний робочий день. Ну, в нього така робота, там так прописано. Бути там з 9 години, наприклад, до 6, з перервою година на обід. Але людина прямо каже, мені супер, тому Банкова з такими людьми співпрацює, бо ці люди, їм нема куди діватися, вони будуть топити до кінця. Я от, ви згадали ще Золкіна, бачив уривок в тіктоці його, де він каже, що от всі накинулися на президента, що президент не попереджав про початок війни. Так і інші представники влади казали, що війни не буде. І дає далі, на секунду, вирізаний фрагмент, спеціальну цитату, вирвану з контексту Петра Порошенка. Розумієте? Влади, яка в 22-му році влада, ну камон, народ, і людина на повному серйозі це робить і каже, і розказує далі півхвилини, от представник влади інший, розказує, що війни не буде, хоча там вирвана з контексту фраза, я знаю, що там інша фраза зовсім була, якраз про удари ракетами, про удари там, от те, що відбулося на початку вторгнення, але ну от людина до такого опускається, тому що ну треба ж відпрацьовувати, а по-іншому тобі не дадуть ток-шоу на каналі, ще якихось там речей, ну, і, мабуть, броні, тому що бронь же ж, мабуть, теж там присутня. Віталіка Гладкого я зустрів, коли повернувся з Ірпіня, ми вийшли, це було 28 або 29, я вже не пам'ятаю, березня, і ми вийшли з Ірпіня, і, ну, скажімо так, з їжею було все дуже погано, дуже. І ми заїхали в мегамаркет в центрі і закуповувались там їжею на всіх, тому що нас відправили. Я пам'ятаю, як я його зустрів, переляканого, такого незвичайно, він завжди дуже нахабний такий. І я йому кажу, що ти боїшся, все нормально, відбилися, а його це щось не тішило. Я про чому зараз це згадав, а влада зміниться. І прийдеться відповідати за те, що ти робив. І, до речі, саме тоді, думаю, що ДБР буде розбиратися за старою справою Петрова, бо в нього ще про Куріна Карачка лапки там справа лежить. Буде і інші справи, наприклад, за фіктивне працевлаштування. Там буде багато цього. І до Гладкого прийдуть, і там будуть до всіх. Але питання в тому, я чого спокійно до цього ставлюся, хай зараз говорять, нема проблем. Бо зараз їх час. Вони дійсно не хочуть, щоб війна закінчилася. Їх все влаштовує. Але проблема в тому для них, що так буде не завжди. А потім вони будуть волати, якщо не втечуть. До речі, цікаво, куди. Особисто, чи побігуть ті, хто працювали на Шарія, на Медведчука, до тих, з ким ми звикли працювати. Це окрема історія. Злі язики з Банковою, до речі, кажуть, що концепція там знову змінилася. Зеленський більше не хоче виборів.
Ну, це, до речі, для мене добра новина. Я вважаю, що нарешті він прозрів. Але коли дізнався, чому він прозрів, у чому причина? Причиною стало опитування соцрейтингу. Запитування після статті Залужного у другому турі Зеленський набирає лише 1/3 проти 2/3 за Залужного. І тому Зеленський вирішив, що вибори категорично проводити не можна. Вибори під час війни в Україні не потрібні. Я з цим погоджуюсь. Це аксіома. Але Зеленський погодився тільки зараз з цим, коли побачив, що шансів на перемогу в нього нуль. Нуль! Більше того, якщо динаміка залишиться, то він не виходить в другий тур. Це не жарт. І щоб наблизити кінець війни, коли можливі вибори, президенту треба вирішити проблеми мобілізації, СЗЧ, корупції в своєму оточенні. І вже завдяки цьому стабілізувати фронт. Бо саме всі ці рішення заважають стабілізовувати фронт. Тоді в мене запитання, а то чи потрібен кінець війни Зеленському, якщо він тоді гарантовано втрачає владу? Ну, це, до речі, цікаве питання, бо зараз дійсно ходить така версія вже в політичних колах, що коли подивилися на рейтинги, коли подивилися на взагалі тенденції, це ж важливий теж момент, розумієте, міряти не тут і зараз рейтинг, а дивитися на тенденції. Тенденції знову дуже несприятливі для Зеленського, ну, якщо тільки, не знаю, Трамп щось чергове не утне там в овальному кабінеті і знову рівень довіри не поміняється, то ну, ходять такі чутки, що дійсно давайте ще роки 2 повоюємо. Європа, типу, 2 роки буде платити Україні, може навіть доб'ємося якоїсь стабілізації там на фронті, щоб він особливо нікуди не рухався, але головне не відміняти правовий режим воєнного стану, тому що Зеленський вважає, що це дозволить йому ну, тримати далі владу, ніяких же виборів не буде, або, от ви кажете, він не хоче виборів, є все ж таки один нюанс, або, як він сам сказав в інтерв'ю, якщо будуть вибори під час війни, то я буду балотуватися. Тобто в них все одно лежить ще сценарій виборів під час правового режиму воєнного стану. Чому цей сценарій лежить? Тому що за такого сценарію там не буде ніякого Залужного і якихось інших людей, які хотіли би спробувати, наприклад, себе, бо ми ж до кінця ще не знаємо, ніхто ж офіційно про це не говорив, спробувати себе на цих виборах на посаду президента. А у Зеленського були би всі переваги і всі можливості, тому що він би йшов з адміністративним ресурсом, тотальним контролем, і перетворив би відповідно, власне, так би мовити, ці вибори на грубо кажучи, плебісцит собі. Да? Йому достатньо там було б набрати там 18%, 20% свого ядерного електорату і сказати, що я переміг. Так що тут є отака історія, і за цією історією зараз дуже уважно треба спостерігати. Більше того, експерти з виборчого права кажуть, що робоча група в парламенті зараз дуже гарно працює, дуже правильно все робить, і вона подасть правильні пропозиції для того, ну як треба ці вибори буде в майбутньому проводити, але є таке, знаєте, очікування негативне, що Офіс президента просто зарубає всі результати роботи цієї групи, скаже, що вони неправильно попрацювали, треба заново. Тому що група каже, що вибори потрібні через нормальний термін і з максимальним допуском всіх бажаючих взяти в них, скажімо, участь. Ну, а очевидно, що Зеленський цього дуже сильно боїться, тому що він там же ж за цими опитуваннями програє не тільки там Залужному, ну там просто розгром взагалі виходить, а він програє навіть главі свого офісу Кирилу Буданову, що взагалі є парадоксальною ситуацією. Я думаю, пан Борислав, ви підтвердите це, да? Ця інформація підтверджується дійсно, і більше того, історії України, щоб глава, кажу, що це, мабуть, унікальна ситуація, що діючий президент має нижчий рейтинг, наприклад, гіпотетично, ніж глава його адміністрації, тому що завжди все було навпаки. Тут є ще але плюс, поки він ще не програє електрику з Офісу президента, і 2 водія теж відстають в рейтингу. Але ніщо не зупинить Володимира Олександровича, щоб допомогти їм отримати більшу довіру у суспільства, ніж хто-будь інший. До речі, він навіть Усіку програє. Це взагалі окрема історія. Я, до речі, за те, щоб Усік йшов от на вибори залюбки. Я просто подивився зараз перетоки, я подивився, а він віджирає повністю електорат Зеленського. Це неймовірно. В нього нема більше. Вони на одному електоральному полі. То це фактично буде ідеальне самознищення. А потім порахуємо, скільки у нас в країні інфантилів. Це дійсно важливо. Бо
Чи ви вважаєте, пане Ігоре, що це несе якусь загрозу? Ні, ну слухайте, чесно, я не хотів би перевіряти на практиці, тому що знаєте, ми з вами посміємося, але ми вже раз перевірили, не треба. Бо А знаєте, я мене, чесно. мене запитали, уяви собі, другий тур, Зеленський Усік, ти за кого? Я кажу, я за Ні, ну це просто буде розрив мозку, тому що розумієте, от ми сміємося, а може готують такий варіант. Пам'ятаєте, як колись треба в другий тур вивести правильну людину, а потім у цієї людини виграти. Тому в цьому плані Усік же не просто так почав з'являтися в рейтингах. Це історія, яка афільована, ну мені здається, з офісом президента. І може він, звісно, не піде на президентські вибори, але там в партії, в блоці Зеленського може опинитися там на 5-му місці, на 2-му місці. А чому ні? Він буде йти окремим списком. Окремим? Ну окей. У нього інші спонсори, там геть. Ну, я знаю там історії, але я знаю, що і ходаки з офісу президента ходять, да, домовляються. Але чесно, я не хочу такого другого туру. Давайте, ну це ж жахливий сон просто. Тому це дійсно, як ви кажете, це треба тоді збирати речі і їхати. А я не хочу їхати. Чого я повинен кудись їхати? Хай вони їдуть. Да? Мене в моїй країні все влаштовує в цьому плані. Тому ну сміх сміхом, але бачите, є такі сценарії, які на Банковій дуже активно пропрацьовують. Але базовий зараз, да, трошки відкласти, подивитися, як далі буде розвиватися ситуація, ну і спробувати до цього часу максимально знищити гіпотетичних конкурентів. Давайте не будемо про це забувати. З чого почалася вся історія, наприклад, з тим же матеріалом від Залужного. Ну, слухайте, людину там 2 місяці просто мочили в анонімних телеграм-каналах, просто ображали. Тобто, ну, там навіть не було прив'язки до чого, просто там стібалися, да, там достібувалися, ну я цензурно зараз кажу, да, там ще якісь такі речі робили. А потім вони дивуються, чому людина дає інтерв'ю поважному виданню, якісь там речі, от йому дають питання, він на них відповідає. Та я взагалі просто, заздрю спокою залізного генерала, це залізний спокій, да? Тобто стільки терпіти, якби це не коментувати. А потім вони кажуть, ой, це було не дуже красиво. Що було не дуже красиво? Ви не представляєте, що буде, коли війна закінчиться, і всі, хто воював в перші місяці, вони прийдуть і розкажуть, що там було. Як вони шукали людей, як Валерій Чалий написав, да, каже, я їхав в бік Сум в перші дні, а з Сум їхали машини явно з чиновниками і представниками спецслужб, які тікали замість того, щоб бути на місцях і організовувати там оборону. От ми таких історій ще дуже багато почуємо, і ці історії багатьом не сподобаються. Ну, на Банковій, очевидно. Ну, я можу сказати тільки одне. У нас попереду ще багато цікавого. Я думаю, що я, до речі, запитував у деяких людей, а взагалі от ця історія з відповідями генерала, що це було? Журналісти поставили там 10-2 запитань, а вибрали те, що хотілося. Все, вони взяли це і використали. Але я розумію, скільки ще може розповісти генерал. І коли він почне це розповідати, то у когось рейтинг може навіть не просто впасти, а може анігілюватися остаточно. Особливо про деякі моменти напередодні повномасштабного вторгнення, логістичні історії, особисті історії, там багато чого цікавого. І якщо це все буде спливати, я думаю, там не тільки він, там буде багато хто. Але сподіваюся, що все ж таки в офісі хтось схамениться і, як там Літвін обіцяв Петрову рота закрити, ну хай закриває. Не зможе закрити Петрову рота, буде далі нові статті. Я думаю, 100%, я впевнений в цьому, тому що для генерала це нормальна історія спілкуватися з ЗМІ. А от що ЗМІ візьмуть ці... Ну, да, це інша історія, да. Пане Ігорі, хочу подякувати вам за сьогоднішнє спілкування, за ваші відповіді, як завжди, ґрунтовні, спокійні, аргументовані, фахові. І сподіваюсь, побачила знову незабаром в ефірі. Дякую вам. Дякую. До бачення. Друзі, вам я дякую за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що дивилися цей ефір. Сподіваюся, що ви все ж таки не забули поставити вподобайку, підписатися на канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика», підписатися на мій канал, прокоментувати, поширити відео, щоб зробили те, про що я завжди прошу, для того, щоб допомогти каналу існувати. Але головне, що я хочу попросити, і це обов'язково, можете все інше не робити. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. ЗСУ – це єдина сила, яка дає надію країні. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, країни не буде. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, щоб у нашої країни залишилося майбутнє. Дякую вам всім, гуртуємось разом, і все буде Україна. Па-па.